Миколаїв продовжує свою роботу. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Я вас вітаю. Отже, зухвале вбивство у Миколаєві. У власній квартирі вбили літню жінку, яка була відомим лікарем, дитячим лікарем у місті. Загибла Надія Іванівна Простоквашина, дитячий лікар-офтальмолог. 34 роки пропрацювала в обласній офтальмологічній лікарні. Старенькій було 79. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написав речник обласного управління охорони здоров'я Юрій Багрянцев. Також він додав, загибла Надія Іванівна мала заслужений авторитет серед колег. Була кваліфікованим спеціалістом. Користувалася повагою серед батьків своїх пацієнтів. Тим часом миколаївські правоохоронці розслідують вбивство лікаря. Скривалене тіло знайшли в власній квартирі. Стареньку виявила сестра, яка прийшла навідати родичку. Вхідні двері у селі були відчинені, речі розкидані по квартирі. У коридорі лежала скривавлена домовласниця. Правоохоронці виявили ознаки насильницької смерті від удару ножем. На місці працювали експерти-криміналісти та слідчі. Нині опитуються свідки та розшукують того, хто скоїв вбивство. І до подій на сході України – двоє загиблих та четверо поранених. Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції загострюється. Найбільшу кількість обстрілів зафіксовано на Донецькому напрямку. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 44 рази порушили перемир'я. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Далі – пряма мова. Так ввечері бойовики декілька годин били з гранатометів, великокаліберних кулеметів. По укріпленнях сил АТО біля Авдіївки, шахти Бутівка, Новоселівки другої, Троїцького та Майорська. Декілька разів ворог застосовував стрілецьку зброю на підступах до Пісків і Кам'янки. А близько 18-ї години внаслідок мінометного обстрілу неподалік Зайцевого загинув один український воїн. На Приморському напрямку гарячою точкою залишаються околиці Мар'янки. Тут ввечері бойовики знову відкрили вогонь по укріпленнях сил АТО, використовуючи цього разу міномети калібру 82 мм, протитанкові гранатомети, стрілецьку зброю. Українські захисники симетрично відповідали ворогу. На жаль, у результаті цього протистояння отримали поранення двоє наших бійців. Крім того, наприкінці доби проросійські найманці із 120-мм мінометів били по опорних пунктах української армії біля Гнутового, а з 82-мм на підступах до Лебединського. Також ввечері на Приморському напрямку отримали поранення двоє наших військових внаслідок підриву на невідомому вибуховому пристрої. На Луганському напрямку обстрілів було найменше. Проте біля Новоолександрівки бойовики застосовували міномети калібру 82 мм та озброєння БМП, а під вогонь стрілецької зброї ворога потрапили наші позиції біля Кримського і Попасної. І впродовж військової тематики на одному з полігонів в ході зборів з механіками-водіями та навідниками-операторами БМП підрозділів морської піхоти вояки вдосконалювали навички водіння. Далі відеосюжет наших колег з ТРК «Беріз». В ході навчань чорні берети поглиблюють свої теоретичні знання щодо устрою бойових машин, вивчають нюанси експлуатації та на практиці засвоюють теорію, долаючи спеціально обладнаний маршрут. На даному навчальному місці ми відпрацьовуємо питання бойової підготовки, стрільба з бойових машин. В неї включає зараз на сьогоднішній день виконання першої навчальної вправи. В навчальну вправу входить пораження цілей на трьох рубежах. Виконуючи вправи стрільб, навідники-оператори БМП тренуються влучно знищувати піхоту, кулеметні розрахунки та техніку противника. На маршруті є такі перешкоди, як перешкода номер 12, прохід, відповідно, обладнаний стовпчиками, військовослужбовці тренуються в положенні по-бойовому із закритими люками минати перешкоди, щоб не задіти стовпчики, відповідно, вдосконалюють свої навики. Перешкода номер 20, така одна із складних, те, що називається ділянка маневрування та загороджень. Перешкода номер 9 – це прохід мінно-вибуховому загородженню, відповідно, помічений стовпчиками для того, щоб зімітувати прохід переднього краю противника. На даному етапі військовослужбовці показують високі теоретичні та практичні навички у водінні, добре засвоюють матеріал, відповідно, на практиці. Тим часом в Южноукраїнську відбувся перший фестиваль козацької слави. Під час святкових заходів містянам нагадали, чим особлива Буська земля та чому треба боротися за її історичні місця. На концертному майданчику збираються перші глядачі – українські пісні, народні танці та демонстрації екстремальних козацьких вмінь.
Медики попереджають, на цих землях можуть і загартувати, і згуртувати. Кожен козак України має розуміти, що на Покрову він має бути тут безпосередньо, в цих урочищах, в яких раніше була найбільший адміністративний центр Бузько-Гардовської Поланки. Слідкує за бузькими подіями і американський фотограф-журналіст Марк Айзек. Працює в Україні він за програмою міжнародного обміну і збирає матеріали для кількох проєктів. Цікавиться й подіями сучасної історії Бузького Гарду, тож на концерті він не випадково. Як тільки ми приїхали в Миколаїв, ми почали збирати різні історії, які важливі і зв'язані з водою для жителів Миколаївського регіону. І нам сказали, що є така історія, зв'язана з цією ситуацією, ми вирішили її більше дослідити і приїхати. Матеріал, який Марк Айзек збиратиме протягом 9 місяців, стане частиною документального фільму. Його зможуть побачити як українці, так і жителі інших континентів. Проте спостерігання за творчістю на сцені – не єдина мета заходу. Організатори сподіваються, такий фестиваль спроможний не лише зберегти українські козацькі традиції. Розвиток нашої культури, розвиток от таких от фестивалю такого, він приведе до того, що на це місце звернуть увагу чиновники не тільки України, а звернуть увагу і природоохоронці, і люди, які опікуються вивченням історії. Історія боротьби за Бузький Гард триває не одне десятиліття. Екосистема каньйону і нечисельні історичні розвідки розмежували громади і місцевих енергетиків. Проте активісти продовжують боротись за національний парк. Ми їздили на острів Клепаний, встановили там пам'ятну табличку на захист Бузького Гарду. Це ви повинні розуміти, що для справжнього козака це така сакральна дія, тому що тут багато десятків, навіть сотень поколінь наших прадідів захищали цю землю. Ми боремося за врятування річки Південний Буг. І то захід, який сьогодні відбувся, в тому числі встановлення такої символічної таблички, це таке започаткування ідеї, що там, на тому місці, буде відновлена церква, яка була за часів козаків. Організатори фестивалю наголошують – збережемо козацьку славу, збережемо і Бузький Гард. Ганна Бадіна, Євгенія Голубова, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. Козацькі ігри серед молоді та воїнів ВТО на базі Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського влаштували спортивні змагання. Захід організовують вже вдруге. Ініціювали ігри миколаївські активісти разом зі співробітниками факультету педагогіки та психології. Це захід – можливість нагадати молоді, що вони нащадки козаків, запевняють організатори. Головна мета – плекати патріотичні почуття у нашої молоді і розвивати здоровий дух. Участь в іграх взяли студенти факультетів педагогіки та психології і фізичного виховання та спорту, воїни АТО та курсанти навчального центру ВМС. Загалом 6 команд. Андрій Романенко тільки наступив до лав військово-морських сил. Хлопцю 21 рік. Тішиться, що запросили до змагань, адже це гарна можливість випробувати себе та побувати у ролі справжнього козака. Патріотичне виховання потрібно, щоб, як-никак, вчити традиції, щоб бути гордим за свою країну, щоб відчувати те відчуття, що ти громадянин України, що ти стоїш за цю країну, що участвувати в її житті, участвувати у всіх мероприятиях як-то. І культуру, я вважаю, потрібно підтримувати взагалі наше держава. Штовхач, перетягування канату, підкова. Організатор обрав найпопулярніші козацькі ігри. Вони концентрують увагу, зміцнюють м'язи рук та ніг. Такі ігри знайомлять молодь з українською історією, вважає отаман Сергій Параскун. Зніми шапку. Вона дійсно має дуже давню традицію. Чому? Тому що раніше, коли не було такого розвитку, як кур'єри, телефони, всі ДПШ, всі листи зашивали в шапку. І зняти шапку – це дістати ворожого інформацію. Що, що? Справа, справа! Давай, давай, нормально захищай. Пошов зліва! Вперед, вперед! Окрім козацьких ігор, для учасників влаштували змагання з міні-футболу. Олександр Обуховський також учасник козацьких ігор. Чоловік – ветеран АТО. Воював у Пісках та Авдіївці. З 2016-го демобілізований. Сьогодні грає з побратимами, членами громадської організації Асоціація учасників та інвалідів АТО. Його команда змагала зі студентами. Забігався, трошки вже возраст.
Враження, дуже гарні враження, хороша команда. Да, ми програли, але ми грали не на гру, ми грали від душі. У виші подібні козацькі ігри планують організовувати і надалі. До них залучатимуть студентів із інших факультетів. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Вони не тільки рятують життя, а й займаються спортом. Миколаївські пожежні взяли участь в обласних змаганнях з волейболу. Команди-представники, 10 чоловік з кожного району області, розділились на дві підгрупи. Одні грали на базі спортивного комплексу Головного управління ДСНС України у Миколаївській області, інші – в місті Южноукраїнськ. Змагались за змішаною системою по дві групи. Фіналісти зіграли стикові партії за кубковою системою. За підсумками змагань у спортивному комплексі головного управління першою стала команда учасників Новобухського району. Друге почесне місце вибрало рятувальники Березанського району, а учасники з міста Очаків стали призерами третього місця. У місті Южноукраїнськ перше місце завоювала збірна команда з 27-ї рятувальної частини, друге місце посіла 11-та, третіми стали учасники з 25-ї рятувальної частини. Що ж, це були всі новини на цей час. Наші знімальні групи працюють на інших подіях. І розширений випуск телевізійних новин Миколаївщини дивіться вже о 19:00, тоді і побачимось.